41 рік колонії на трьох, нібито за спроби повалення російської влади. Черговий незаконний вирок намалював репресивний конвеєр у російському Ростові-на-Дону у переддень роковин геноциду. Кримцям Аліму Суф'янову та Сейрану Хайріддінову незаконно присудили по 12 років. А от найбільший термін – 17 років в'язниці дістав незрячий Олександр Сізіков, який має інвалідність першої групи. Крім російської катівні, окупанти ще й цинічно заборонили бранцеві відвідувати публічні заходи. Сегодня перед оглашением приговора ребята надели футболки, что они не являются рабами, что они являются пленниками данной системы. И данный приговор уже они изначально рассчитывали именно на обвинительный приговор. Родичі до останнього зберігали надію, що знову зможуть побачити чоловіків на свободі. Вони здолали майже 1000 кілометрів, аби зустрітися з ними на російському судилищі. Наши ребята недостойны находиться в российских тюрьмах. Скорее, в этих тюрьмах должны находиться те люди, которые ведут эти дела и дают такие баснословные приговоры. Мы не сдадимся, мы будем до последнего бороться за справедливость, за то, чтобы поскорее наши ребята вернулись домой, к родным, к семьям. Иншаллах, надеюсь, в скором времени это произойдет. Люди з усього Криму, які долали сотні кілометрів, аби підтримати заручників, не мали ілюзій щодо майбутнього сфальшованої справи. Закиди окупантів про нібито тероризм називають маячнею та обіцяють зберігати єдність та підтримувати родини бранців. Наше присутствие здесь говорит о нашей солидарности с этими ребятами, с их семьями. Со всеми теми, кого незаконно вот таким варварским, репрессивным способом и методом на протяжении уже долгого времени, будем говорить, издеваются над представителями нашего народа, над лучшими представителями, не побоюсь сказать этого. Олександра Сізікова, Аліма Суф'янова та Сейрана Хайріддінова окупаційні силовики схопили у липні 2020 року після чергової облави у Бахчисараї. З Олександра Сізікова, який майже нічого не бачить, російські нелюди знущались упродовж 3 років. Стверджували, що він читав заборонену літературу і навіть підкинули книжки під час обшуку. Житель Керчі буцімто закликав вбивати російських військових. Окупанти покарали його умовним терміном у 1,5 роки. Стільки ж 48-річному чоловікові не можна буде дописувати у мережі. Йдеться в незаконному присуді. Переслідування почалося після гнівного коментаря керчанина щодо російських окупантів. Невдовзі до нього вдерлися з облавою і найбільше зацікавилися планшетом. На сторінці чоловіка у соцмережі виявили відео з підписом «Війна в Україні» та огляд російської військової амуніції від шефа поліції Київщини Андрія Нєбетова. Збройні сили відвоювали до півкілометра біля Бахмута. Про це розповів речник східного угрупування військ Сергій Череватий. Оборонна операція, за його словами, триває успішно, а ворог зазнає відчутних втрат. При цьому сумлінно готуються до українського наступу, каже Череватий. Обладнують позиції та посилюють розгалуджену мережу траншей. Поза тим, важкі бої за західну частину Бахмута не вщухають. Мар'їнка і Бахмут в епіцентрі найзапекліших боїв. Росіяни, поступаючись у навичках, просто рівняють міста фортеці із землею, застосовують авіацію та всю можливу артилерію. При цьому на півдні ворог активно облаштовується в будівлях цивільних установ, зокрема на окупованій частині Запоріжжя, та борються у лікарнях, школах і садочках. Так, будівлю дитячого садочка селища Юрівка Запорізької області російські окупанти використовують для розміщення особового складу. Водночас на території дитячого садочка проживають цивільні особи, яких було вивезено з найближчих до лінії бойового зіткнення населених пунктів.
Росіяни завантажують сирійське судно краденим українським зерном у порту Феодосії. Оборудку окупаційної влади фіксує Генеральний штаб Збройних сил України. Там помітили, що в черзі за поцупленим російськими мародерами українським збіжжям стоїть сирійське судно «Сурія». Воно не перший рік під санкціями управління контролю за іноземними активами США. Часто буває в закритих портах окупованого Криму, зокрема Сурію, помічали в терміналі Авліта у Севастополі. Його, зокрема, використовували у схемі незаконного постачання ільменіту на титановий завод олігарха Дмитра Фірташа в Армянську. Побиті шоломи та радянські сухпайки виставили у палаці Потоцьких у Варшаві. Трофеї з передової ще можуть послужити добру. Спалене російське залізяча – частина благодійної виставки. Цей автомат спалений повністю і знайдений у спаленому танку також. Всі інші речі привезені також здебільшого з Донецького та Харківського напрямку і здебільшого також від 25-ї штурмової бригади. Організатори проєкту «На межі життя» відкрили збори на 30 приладів нічного бачення для бійців 25-ї бригади Збройних сил. Волонтери пропонують придбати картини української художниці Юлії Ангелюк і стати оберегом для наших героїв. А з іншої сторони, це військові трофеї, речі людей, які вже перейшли межу життя. Тобто ми сподіваємося, що таким чином ми можемо в людей пробудити емоції для того, щоб допомагати більше нашим військовим, для того, щоб, можливо, придбати щось до свого дому. Вже в перший день вдалося продати кілька військових трофеїв і картин художниці. Організатори планують завершити збір якомога швидше, бо кожна хвилина може врятувати життя.